Ксенія Щиголь живе на вулиці Московській, що в центральному районі міста. Говорить, кожен травень страждає від алергії на платан та пух тополів. В цьому році реакція проявилась на очах. Це сталося в обід, і я якось сама була шокована. У мене почалась така, як печія. Було тяжко дивитися, воно як поколювало, трохи погіршився зір. А я сама ходжу в лінзах. Думала, щось може з лінзами, там, чи вона десь якось загнулась. І коли я вже побачила себе в дзеркало, а воно знизу із одного на одному оці, на другому оці, такі прямо як бульбашки, і вони стирчать. Я дуже злякалась. В цьому році у жінки, крім алергічної реакції, з'явилися ускладнення. З'явилися кісти на очах, це доброякісні новоутворення, де в котрих набирається рідина, і потрібне серйозне лікування, це лікування краплями в очі, в яких содержаться кортикостероїди та антибіотики, а також я приймаю ліки проти алергії. Алерголог Анна Моначин радить уникати контакту з алергенами. Якщо це неможливо, робити наступне. І якщо ви знаходились в контакті з цією рослиною, то треба після контакту зняти той одяг, який був на вас, тому що на цьому одязі знаходиться пильця цієї рослини, промити слизові оболонки ока, носа, рота для того, щоб змити цей алерген, прийняти душ, випити антигістамінний препарат. І якщо прояви алергії не уходять, треба йти до лікаря. Анна Моначин говорить, кількість людей, що скаржаться на алергію, з кожним роком збільшується. У 2018-му відносно попереднього року відсоток алергіків серед дітей зріс на 2, серед дорослих – не менше. Речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева говорить, близько 50% дерев у місті – це платани та тополі. Замінити їх неможливо. Одночасно знести всі дерева – це залишити місто з екологічною катастрофою. Майже на грані екологічної катастрофи, бо по кількості кисеню, який вони виділяють і затримують шкідливі викиди від автомобілів, вони, мабуть, займають одне з перших місць. До того ж, період такого цвітіння – це тиждень-два, не більше. І заради цього зносити таку кількість зелених насаджень поки немає сенсу. На керівників адміністрації районів міста покладено функцію контролю. В Миколаєві вологих прибирань в період цвітіння дерев алергенів має бути більше, говорить речниця департаменту житлово-комунального господарства Лариса Зайцева. Вологе прибирання і поливання газонів є одним із найбільш ефективних способів позбутися негативних впливів. Ксенія Щиголь живе у центральному районі міста, тому ми звернулися до керівництва цього району, аби дізнатись, чи збільшено кількість прибирань на вулицях. Ольга Радиченко, прес-секретарка адміністрації центрального району, у телефонній розмові пояснила, що вся інформація є на офіційній сторінці адміністрації у Фейсбук. А спілкуватися із журналістами Суспільного голова адміністрації Олександр Береза не буде. Вікторія Андрушків, Олександр Попов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.